Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску Артем Довбик отримав м'яч і сильно пробив по воротах. І ось що сталося потім. Зірковий нападник Динамо Київ близький до переходу в англійський чемпіонат. Карло Анчелотті шокував Андрія Луніна рішенням щодо його гри у Кубку Іспанії. Шахтар звільняє головного тренера Марино Пушича. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Найкращий нападник УПЛ та київського Динамо близький до переходу в англійський чемпіонат. Форвард Динамо Київ Владислав Ванат зацікавив англійський Сандерленд. Про це повідомляє ведучий «Тут таке» Михайло Співаковський. За даними джерела, Сандерленд у разі виходу в АПЛ бачить у своїх шорт-листах не тільки Волошина, до якого раніше проявляв серйозний інтерес, а й зірку українського футболу та Динамо Владислава Ваната. Можливо, влітку надійде конкретна пропозиція щодо форварда Динамо. І у випадку, якщо ця пропозиція задовільнить власника Динамо Ігоря Суркіса, то Ванат вирушить на Туманний Альбіон. Нагадаємо, Ванат у поточному сезоні забив аж 13 голів та віддав 4 асисти у 29 матчах за Динамо. Зірковий нападник є найкращим бомбардиром в УПЛ. Ця новина виглядає досить правдивою. Сандерленд – це якраз приблизний рівень Ваната. Цей клуб в наступному сезоні цілком можливо гратиме в АПЛ, хоч і буде там аутсайдером. Але тим не менш це гарний шанс для Владислава закріпитися в Європі та довести, що він є сильним футболістом. Адже судячи по його виступам за Динамо Київ в Лізі Європи, то рівень більш амбітних за Сандерленд клубів Ванат поки не тягне. Можливо, Динамо і хотілося продати футболіста в умовний Челсі, Арсенал чи Манчестер, але потрібно розуміти рівень та стилю кожного гравця. Ванат – це точно не новий Андрій Шевченко. За стилем гри він, мабуть, більше схожий на Назарія Русина, який залишається на контракті в тому ж самому Сандерленді. Єдине, що трохи насторожує, це те, що Русин провалився в Сандерленді, не забивши жодного голу за основну команду. А тому головне, щоб Ванат не пішов за його стопами. Окрім того, треба розуміти, що далеко не факт, що президент Динамо Київ Ігор Суркіс захоче відпускати Ваната влітку, адже Динамо, скоріш за всього, виграє УПЛ та буде грати в кваліфікації до Ліги Чемпіонів. А тому Суркіс просто може накласти вето на трансфер і розповісти, що Ванат, як і його партнер по команді Брашко, просто не продаються. Ну або ж продаються, але тільки в європейські топ-гранди, до яких ці футболісти, будемо відверті, поки не дотягують. Друзі, якби ви хотіли, щоб Ванат втік з УПЛ та пограв в Англії, то поставте лайк цьому відео. Головний тренер Шахтаря Марино Пушич близький до відставки з посту тренера команди. Журналіст Михайло Смоловий розповів, що Шахтар перебуває в пошуку нового тренера. Відзначимо, що наразі командою очолює Марино Пушич. За словами Смолового, Шахтар почав звертатися до аутсортингу щодо пошуку фахівця на заміну нинішньому коучу команди Марино Пушичу. Більш того, за словами Смолового, в Шахтарі поки немає чітко однієї кандидатури на заміну Пушичу. Потенційний список кандидатів тільки напрацьовується. Звісно, мова йдеться про іноземних фахівців, які вже цього літа, або можливо навіть і навесні, зможуть очолити Шахтар замість Пушича, сказав Смоловий. Нагадаємо, Марино Пушич очолив Шахтар у жовтні 2023 року. На чолі клубу фахівець виграв УПЛ минулого сезону та Кубок України. Відзначимо, що наразі Шахтар перебуває на 3-му місці УПЛ та вилетів із Ліги Чемпіонів. Ми вже півроку говоримо про те, що Шахтарю треба прощатися з Пушичем. Цей тренер просто не тягне рівень Шахтаря при всій повазі до нього. Якщо Шахтар хоче продовжувати бути найсильнішою командою України та постійно грати в Лізі Чемпіонів, то їм треба більш амбіційний та іменитий наставник, який буде жорсткіше працювати з командою. Пушич же виглядає як справжня пушинка. Він недостатньо навантажує футболістів та постійно їх жаліє, за що вони нібито його сильно люблять. Але по факту Пушич не вирощує цих футболістів, не вчить їх футбольному життю. Це одна з головних його двох проблем. Друга проблема – це те, що Пушич постійно не може контролювати гру та опускає її в певному моменті. Просто згадаємо, скільки разів Шахтар втратив бали в першій частині сезону в УПЛ проти Вереса, Полісся, Динамо чи Руха. Про матч Ліги Чемпіонів проти ПСВ ми взагалі мовчимо. У всіх цих матчах Пушич робив неправильні заміни та неправильні перестановки в грі, унаслідок чого Шахтар втрачав перевагу в рахунку та грав в нічю, або взагалі програвав свої матчі. Якщо зараз нічого не змінити, то ця негативна тенденція буде тільки продовжуватися. Шахтарю треба повне перезавантаження.
Склад команди нарешті більш-менш почистили цієї зими, продавши декількох українців в Туреччину. Зараз черга дійде і до тренерів, а потім, можливо, навіть і до керівництва клубу, якщо цього заважає головний власник команди. Друзі, якщо погоджуєтесь з думкою, що Пушич провалив цей сезон з Шахтарем та має піти у відставку, то поставте лайк цьому відео. Український голкіпер Реал Мадрида Андрій Лунін зіграв повний матч за зірковий королівський клуб. У середу 5 лютого відбувся матч 1/4 фіналу Кубка Іспанії між Леганесом і мадридським Реалом. Реал переміг Леганес з рахунком 3-2 на виїзді. Український голкіпер Реала Андрій Лунін провів на полі весь матч, пропустив 2 голи і здійснив 3 сейви, один з яких не дав господарям вийти вперед вже на другій хвилині зустрічі. Окрім того, Леганес бив пенальті у ворота Реала. Лунін хоч і вгадав кут, куди буде йти удар, але відбити пенальті в підсумку не зміг. Статистичний портал SofaScore оцінив гру українця в 7,1 бала з 10 можливих. Відзначимо, що цей матч 1/4 фіналу Кубку Іспанії, схоже, став останнім для Луніна в цьому розіграші Кубку Іспанії і може бути взагалі останнім в цьому сезоні за Реал Мадрид. Справа в тому, що за інформацією відомого іспанського джерела Релево, очікується, що у півфіналі Кубку Іспанії Карло Анчелотті довірить місце в воротах мадридців вже Тібо Куртуа, а наш Андрій Лунін залишиться у резерві. Таким чином, в Лізі чемпіонів та чемпіонаті основним теж буде Куртуа. А отже, Лунін взагалі не матиме ігрової практики до кінця сезону. І навіщо Андрій Лунін продовжував контракт з Реал Мадридом, залишається великим запитанням. У середу 5 лютого пройшов матч 1/4 фіналу Кубка Італії, в якому зіграли Мілан та Рома. Гра пройшла в Мілані на стадіоні Сан-Сіро. Мілан переміг римлян з рахунком 3-1 та вийшов в півфінал турніру. Український нападник Роми Артем Довбик розпочав цей матч у запасі та вийшов на початку другого тайму. Артем зумів забити одразу після виходу на поле, відмітившись на 54-й хвилині зустрічі. Друзі, давайте підтримуємо гол українського нападника Артема Довбика лайком під цим відео. Ви тільки но подивіться, яка краса вийшла у виконанні нашого голеодора. Відзначимо, що цей гол став для Довбика 13-тим за вовків у цьому сезоні. У його активі також 3 асисти за клуб. Після завершення матчу авторитетний статистичний портал SofaScore поставив Артему оцінку 7,1. Героєм матчу став нападник Мілана Темі Абрахам, який оформив дубль. Відзначимо, що після матчу італійська преса розкритикувала головного наставника Роми Клаудіо Раньєрі за те, що він залишив Довбика в резерві на цей матч. Тренер вирішив другий поспіль поставити в стартовий склад команди зовсім іншого форварда, а саме узбека Шомуродова, який повністю розчарував в цьому матчі. Сам же Раньєрі відповів, що для нього не важливе прізвище футболіста, який виходить на поле, а також скільки хто коштує. Він оцінює ігрові характеристики футболістів. А на його думку, Довбик зараз виглядає просто гірше за Шомуродова. Саме тому він і залишив на банці українця. І дійсно, якби прикро нам не було, але слова Раньєрі мають певне підґрунтя. Довбик останнім часом знизив вимоги для себе, та вже не виглядає таким грізним, як в минулому сезоні за Жирону. Але на нашу думку, проблема не тільки гравці, але й в самому клубі. Рома – це просто не та команда для Артема, і ми це казали ще влітку, коли він переходив до цього клубу. Але зараз маємо те, що маємо. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналу Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал. А також не забудьте писати свої коментарі. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!